Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві розпочалась загальнонаціональна акція «Прапор єдності». У Миколаєві відбулась акція «Увага, спецсигнал». Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» переміг харківський «Металіст» 19-25. Миколаїв долучився до загальнонаціональної акції «Прапор єдності». Захід відбувається на Соборній площі. Акцію ініціював Миколаївський осередок громадської організації «Справа громад». Зараз на місці події знаходиться наша кореспондентка Світлана Кльосова. Світлано, розкажи, яка мета акції та що розповідають організатори? За словами організаторів, акція «Прапор єдності» – це один з етапів підготовки до Дня Незалежності України. Міста-учасники передають між собою 20-метровий прапор, ось він позаду мене. На прапорі всі охочі можуть залишити свої побажання один одному чи привітання до Дня Незалежності України. До Миколаєва прапор приїхав з Херсону, далі він попрямує до Одеси. Поруч зі мною керівниця громадської організації «Справа громад» Ольга Малярчук. Ольга, розкажіть, будь ласка, про мету сьогоднішньої акції. Мета на сам одна людина у нас, країна єдина, прапор єдиний. Мир та любов в нашій країні має бути першочерговим. Полтава стала ініціювала цей захід та відправила, передала естафету по іншим городам. Вже було в Запоріжжі, вже був Кривий Ріг, Добропілля та інші міста. І ось сьогодні ми в Миколаєві зустрічаємо прапор. Що зазвичай пишуть учасники акції на прапорі? Пишуть саме головне – це віра, мова, армія, це мир, це слава Україні, це героям слава. Пишуть побажання, щоб наша країна стала насамперед незалежною дійсно державою, сильною, вольовою, мир. А в Україні зараз карантин. Розкажіть, чи дотримуєтесь правил карантинних, чи забезпечення учасника акції усіма засобами індивідуального захисту? Так, ви можете бачити, що люди тримають дистанцію, та є люди, які одягли маски. І ми наголошуємо на тому, що дистанцію потрібно тримати. Дуже дякую. Я попрошу оператора показати сам прапор, написи на ньому. Станом на 12 годину 30 липня на Миколаївщині зафіксовано 11 нових випадків захворювання на COVID-19. Дві людини перебувають на штучній вентиляції легень. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація змінилася на Ставочаківському районі. Додалася одна людина – це чоловік 31 року. У Врадівському районі додалися дві людини, загалом ми там маємо 49 осіб. Це чоловіки 30 та 42 років. Та 8 осіб у нас додалось у місті Миколаєві. Тобто загалом ми маємо 138 осіб. Це чоловіки 6-51 та хлопчик 7 років. А також дівчинка 13 років, дівчинка 6 років та жінки 49, 64 та 35 років. Всі хворі, окрім одного чоловіка, якому 56, який з Миколаєва, він знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я, всі інші знаходяться на лікуванні амбулаторно, тобто вдома. На сьогодні нових летальних випадків не зареєстровано, так і залишається 14 померлих осіб. Одужала одна людина, це жінка 53 років з міста Южноукраїнська, тобто загалом ми вже маємо 440 одужавших осіб. Обстежень методом ПЛР проведено 120. У Миколаєві невідомі через добу після відкриття меморіальної дошки пошкодили барельєф із зображенням обличчя Миколи Кравченка, відбивши частину носа.
Ініціатор встановлення дошки Володимир Фроленко говорить, це зробили навмисне. Чоловік писатиме заяву до поліції. Вважаю, ті люди, які пішли на такий вчинок, що вони не мають ніякого відношення до цінностей та до людини. Так само і до культури. Я вважаю, що це зроблено навмисно. Ці люди переслідували якусь дію і, звичайно, ми будемо писати заяву в поліцію і просити обласну раду, щоб взяти цю справу під особистий контроль. Нагадаємо, 29 липня на будівлі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру встановлено меморіальну дошку актору, театральному режисеру, керівнику Миколаївського драмтеатру з 1997 по 2017 рік Миколі Кравченку. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта телефоном повідомила, подія зареєстрована у журналі єдиного обліку. Після проведення чергових заходів буде надана правова кваліфікація та прийматимуться подальші процесуальні дії. У Миколаєві патрульна поліція спільно зі швидкою допомогою провели акцію «Увага! Спецсигнал!», чи пропускають учасники дорожнього руху швидку із увімкненими проблисковими маячками, бачили наші кореспонденти. Водій швидкої з 20-річним стажем Дмитро Нагого говорить, доїхати до місця виклику буває вкрай важко, часто не пропускають, навіть із спецсигналами. Більшість не поступаються. Зараз вже почали більш-менш пропускати. Вмикаємо маячки проблискові. Ну, проспектом здебільшого не пропускають. А так, прилеглими вулицями наче пропускають. Люди вже наче адекватно ставляться. Все ж таки швидка допомога. Кожному може стати погано. Хворіють всі, як депутати, так і звичайні люди. Цього року такий профілактичний захід організували вдруге. Щоб всі учасники дорожнього руху розуміли всю відповідальність, коли вони бачать спецсигнали, незалежно це поліція, швидка допомога, МЧС, всі ці служби, вони в першу чергу вони спрямовані і для того, щоб врятувати чиє життя. Транспортного засобу з проблисковими маячками синього-червоного кольору, просто синього кольору та появою звукового сигналу, ви повинні надати перевагу друзі транспортному засобу. Я розумію. Тут треба все ставити повністю. Водій, будь ласка, на дорозі будьте уважні, слідкуйте за дорожньою обстановкою, гарного вам дня, будьте уважні. І допомоги можуть їхати люди, які будуть потребувати невідкладної допомоги. Водій мінівену Андрій говорить, простіше пропустити машину із спецсигналом на прямій дорозі. Чоловік довго пропускав швидку на кільці, за що із ним провели профілактичну бесіду. Це кольцо, розумієте, тут треба дивитися і ту сторону, і ту сторону, бо машини ще йдуть. А по прямій дорозі тут проблем немає, там ззаді подивився та й уступив. А на кольце це ж треба, самі розумієте, там движення хороше. Потрібно, мабуть, робити більше таких акцій, тому що не всі водії реагують на такі ситуації. Швидка допомога із вімкненими сиренами та проблисковими маячками проїхала проспектом Миру та проспектом Центральним. Позаду рухались три екіпажі патрульної поліції. За протоколом, на виклик швидка повинна прибути протягом 10 хвилин. Втім, іноді життя людини залежить від лічених хвилин, говорить фельдшер швидкої допомоги Петро Шмагов. Хто уступає, хто не уступає. Хто пропускає, хто не пропускає. Іноді важлива та ж хвилина, навіть секунда. Поступаються ті, кому вже допомагала швидка допомога, розуміють, що таке важлива кожна секунда. Протягом години патрульні поліцейські провели профілактичні бесіди із шістьома водіями, які не пропустили карету швидкої із спецсигналом. Всі водії давали коментар, вони такими акціями дуже задоволені, вони їх підтримують. Казали, чому вони не пропустили, то більше сказали із-за неуважності, не побачили, не було куди перестроїтися, щоб пропустити спецавтомобіль. Тому водіїв не прилікали до адміністративної відповідальності.
За непропущену спецавтівку із увімкненими проблисковими маячками та сигналами передбачена адміністративна відповідальність та штраф 510 гривень. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На проспекті Центральному між вулицями Садовою та Громадянською встановлюють додаткові дощоприймачі та оглядові колодязі. Вони мають відвести потік дощової води та зменшити підтоплення під час злив в районі Дормашини. Зараз тут, навпроти будинку художників, встановлено 3 дощових приймачі та 3 оглядові колодязі. Незабаром почнуть роботи на іншому боці проспекту, дзеркально вже встановленим. Зараз ми просто уменшуємо приток. Зараз ми просто зменшимо приплив води на Громадянську і цю трубу заповнимо врешті водою. Навіть якщо буде різка злива, то ця труба може слугувати балоном. І найголовніше, що зменшиться приплив води. Ми перехопимо воду з вулиці Садової від 3-ї Слобідської з 6-ї Слобідської. Вся ж вода біжить сюди, щось потрапляє в ті дощові приймачі, а решта текла просто на Громадянську. Зараз вона потраплятиме в додаткові дощоприймачі. Їх буде 8 штук. 4 з одного боку, 4 з іншого. В рамках комплексного підходу до проблеми підтоплення цієї ділянки вже змінили конструкцію найбільшої решітки приймальної камери. Тепер вона вища, ніж була, що також покращує потрапляння туди дощової води. Додатково для того, щоб косять траву, траву не прибирають. Йде дощ і вона потрапляє в дощоприймальні решітки. Вони мають зазор 5 см, щоб не потрапили туди пішоходи, дитина або велосипедист не заїхав туди колесом. Припідняли ми решітку, зробили щілину на всю довжину на 3 метри. 220 мм зробили просвіт. Основна труба ливневого відводу йде Громадянською від проспекту Центрального до морського порту. Там впадає в річку. Основну проблему підтоплення виявили під час експедиційного огляду колектору та зливової каналізації, який розпочався 2 липня. Про результати розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв на апаратній нараді 27 липня. Експедиція здійснена, встановлена наявність механічної перешкоди у вигляді декількох інженерних мереж. Відповідно, питання виконання робіт на сьогоднішній день вирішується в зв'язку з великою глибиною всього цього діла. На 5 метрах ми маємо залягання безпосередньо самого колектора, колектор при цьому 2 метри ще заввишки. Значить, при цьому залучаємо проєктну організацію для розроблення проєкту реконструкції та збільшення саме в цій частині, де проходять інженерні мережі додаткові, збільшення, ну, так сказати, січення чи вирівнювання січення безпосередньо нашої ливневої каналізації, основної магістральної. До очищення планують приступити всередині серпня, додав Сергій Коренєв. Нагадаємо, ділянка на проспекті Центральному між Громадянською та Малою Морською під час інтенсивних злив стає непроїзною. Рівень води в найнижчій точці може сягати метру заввишки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від 1 липня змінився тариф на доставку газу. Зараз він складає 1 гривню 46 копійок за метр кубічний. Споживачі газу вже отримали платіжки з новим перерахунком на початку липня. Олена Клепа – пенсіонерка. Живе у багатоповерхівці на вулиці Олега Ульчича. Розповідає, полюбляє готувати, тому газова плита майже постійно увімкнена. Щомісяця за транспортування газу сплачував близько 80 гривень. Цього місяця заплатила 90. Для них ці 10 рублів нічого не значить, а для нас вони значать з нашого кошелька. Для наших дітей значить так само, тому що то в школу, то в садик, то взуться, то вдіться. Для нас 10 рублів в магазині нічого не дадуть, а для них вони нічого не значать. Вони з кожного по 10 рублів соберуть, подумаєш. Жінка каже, планувала влітку зекономити на комунальних послугах. Якщо я 6 кубів платю, то в мене виходить куб газу 17 гривень. Ви як хочете, кажіть, що газ окремо, доставка окремо, вони мені все одно вважаються в місті. Так, да, я платю окремо, але вони все одно вони йдуть з домашнього бюджету. Як я мала літом зекономити, виходить, що я десь щось зекономила, виходить, що я заплачу навіть по тих 2,50, да, газ. То я ще транспортировка, і в мене виходить газ 17 гривень. І це виходить суттєво.
Тариф на транспортування газу кожному споживачу вираховується індивідуально, відповідно до об'єму спожитого газу за минулий газовий рік. Сума щомісяця фіксована. За рішенням Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, тариф на транспортування мав скласти 1 гривню 62 копійки. Це мало бути таке поступове приведення тарифу на доставку газу до економічно обґрунтованого рівня, який необхідний Миколаївгазу для того, щоб здійснювати свою виробничу діяльність. Але 24 червня Національна комісія переглянула своє рішення і внесла певні зміни, зменшивши розмір цього тарифу з гривні 62 копійки на гривню 46 копійок. Тобто вона на 12% зменшила попередньо встановлений цей розмір. Тому ось така ціна. Наталя Панаши живе у селі Лимани. За транспортування газу сплачує раз на 2 місяці – 420 гривень. На початку липня отримала квитанцію суми більшу на 26 гривень. Особисто я перший раз заплатила за доставку газу у березні місяці. Тобто за 2 місяці – за січень і за лютий. По 210 гривень за кожен. Потім я заплатила ще раз за 2 місяці, бо бачу, що ніхто від мене це не збирається. І ось отримала нову платіжку. Так, у цій вже платіжці у нас плата за доставку газу збільшилася на 26 гривень. 236 гривень мені доходить, прийдеться платити до кінця місяця більше, вже, чим було. В принципі, я не розумію. Крім газової плити, жінка користується газовим котлом. Планує з метою економії змінити його на твердопаливний. Плануємо відмовитися взагалі від газового постачання, залишити тільки в користуванні одну плиту. Але так як у нас на сьогодні немає де конкретно по собі пристроїть котельню, а котел, можу вам показати, купила ще 5 років тому. У мене стоїть твердопаливний котел, але немає на сьогодні в мене можливості підключити, тому ми ще ніяк не визначилися і його не замінили. Дійсно, незрозуміле твориться з цим газом, щоразу щось нове, але не на користь людей. Вартість транспортування газу у мешканців квартир та приватних секторів – різниця. Це пов'язано з обсягами спожитого газу за минулий газовий рік кожним споживачем. Якщо людина проживає в квартирі, то, скоріш за все, у неї є централізоване опалення і вдома встановлені такі газові прилади, як плита або плита-колонка. Не так часто зустрічається індивідуальне опалення. Тому людина, відповідно, споживає менші обсяги газу. Люди, які проживають у будинках, у селах, у приватних, у них здебільшого все-таки йде індивідуальне опалення великої площі цього будинку. І, відповідно, у них значно відрізняється в більшу сторону обсяг спожитого газу за цей попередній газовий рік. Тому, вираховуючи розмір тарифу на споживання, відповідно, і цей розмір до сплати більший, тому що на опалення людина споживає значно більші об'єми газу. Світлана Кльосова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тридцятого липня в Миколаєві на Соборній площі відбулося урочисте закриття щорічних навчально-тренувальних зборів з тхеквондо, що тривали 10 днів. Миколаївські тхеквондисти вперше від початку карантинних обмежень провели спарингові тренування зі спортсменами з інших міст України. Вперше учасниками щорічних навчально-тренувальних зборів із тхеквондо в Миколаєві стали два чемпіони світу серед кадетів – Сімур Мірзоєв та Максим Маненков. Організатор заходу, тренер Григорій Хозяїнов, говорить, що саме завдяки золотим медалям, які завоювали ці спортсмени, чоловіча збірна України посіла третє командне місце серед 53 країн на чемпіонаті світу в Узбекистані в 2019 році. Тхеквондист Сімур Мірзоєв розповідає, що для нього збори в Миколаєві – це необхідний етап підготовки до всеукраїнських тренувальних зборів. Я в збірній України серед юніорів. Якщо, дай Боже, закінчиться пандемія коронавірусу, в жовтні я буду брати участь у чемпіонаті світу серед юніорів. Тобто для мене спарингові тренінги, які провели у Миколаєві, це важливий етап підготовки, бо 29 вересня відбудуться збори збірної України серед юніорів. Спортсмен Максим Маненков розповідає, що особливістю навчально-тренувальних зборів є те, що формат проведення спарингових боїв такий, як під час офіційних змагань. Це сприяє пришвидшенню процесу підготовки до участі в майбутніх турнірах. Це просто безцінний опит, тому що я
змагався зі своїми конкурентами, які, можливо, будуть у наступному році. Ми якби з ними дружимо, тому тренуємося в хорошій атмосфері. Спільні тренування зі спортсменами з Одеси, Херсона і Запоріжжя на сьогодні – це єдина можливість підготуватися до чемпіонату України та до міжнародних змагань, які запланували провести восени 2020 року, розповідає тренер Григорій Хозяїнов. З жовтня стартує чемпіонат України, то потрібно спортсменам набрати форму. Приїжджали нам гості з Одеси та Херсона. У нас досить високий рівень підготовки у спортсменів, особисто кадети, молодші керівники, то їм це було потрібно як обмін опитом. А коли приїхали з Запоріжжя, то це більш для нас, бо рівень підготовки в них дуже вищий за нашого. Тренер запорізьких тхеквондистів Андрій Яковлєв говорить, що це перші спільні тренування зі спортсменами з інших міст, які вдалося організувати в зв'язку з послабленням карантину. Також, за його словами, це можливість мотивувати тхеквондистів продовжувати тренуватися в період, коли немає змагань. Дуже хороший клуб у Миколаєві. Є чемпіон світу, чемпіони Європи. Ми вчора робили спільну фотографію, і на цьому фото 7 чемпіонів Європи і 2 чемпіони світу. Тому ми один в одного переймаємо досвід. Це дуже важливо, бо майже півроку спортсмени нікуди не виїжджали. Це перший виїзд, він був дуже ефективним та плідним для команд. Навчально-тренувальні збори з тхеквондо провели з дотриманням протиепідемічних вимог. Тетяна Бакоцька, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 5 голів та одне вилучення. 29 липня у 27-му турі першої ліги з футболу муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» переміг харківський металіст 19-25. Господарі матчу МФК «Миколаїв», які грали у білій формі, на 12-й хвилині зустрічі відкрили рахунок у матчі. Після передачі з лівого флангу Сергія Кравченка з близької відстані пробив нападник Вадим Яворський – 1-0. На 22-й хвилині гравець гостей Антон Савін пробував за межами штрафного майданчику. Втім, голкіпер Корабелів Амір Агаларов перевів м'яч на кутовий. На 27-й хвилині Вадим Яворський пробив повз ворота після передачі зі стандартного положення Руслана Паламара. Наприкінці першого тайму гості зрівняли рахунок. Після подачі з кутового Ярослава Ямполя головою забив капітан команди Дмитро Поспєлов 1-1. Вже у другому таймі на 51-й хвилині Корабели повели у рахунку. Після удару з далекої відстані півзахисника Руслана Паламара м'яч влучив у штангу і першим на добуванні у порожні ворота був Вадим Яворський 2-1. На 62-й хвилині харківський металіст 19-25 зрівняв рахунок у матчі. Після багатоходової комбінації з гострого кута забив півзахисник Лукас Вентура Лопес 2-2. Втім, через 10 хвилин Корабели втретє вийшли вперед. Після навісної передачі Юрія Черепущака головою оформив хет-трик нападник Вадим Яворський 3-2. На 77-й хвилині гості залишились у меншості. Лукас Вентура Лопес порушив правила на голкіпері господарів Амірі Агаларові. Пряма червона картка від арбітра Миколи Балакіна. У підсумку суддя зустрічі зафіксував кінцевий рахунок у матчі 3-2, і це вже друга поспіль перемога Корабелів. Після 27 зіграних матчів МФК «Миколаїв» посідає 11 місце з 29 очками. Металіст 19-25 посідає 6 місце, маючи у своєму пасиві 47 очок. Наступний матч Корабели зіграють 3 серпня на виїзді проти футбольного клубу «Агробізнес» Хмельницької області. На цьому прощаюся з вами, бажаю мирного вечора, бережіть себе та своїх рідних, не хворійте, побачимось!